Ці 15 школярів довели Україна – європейська держава. У Херсоні визначили переможців першого етапу всеукраїнського конкурсу пошукових робіт «Україна в Європі. Європа в Україні. Очима молоді. 2011-2012». Вже вдруге товариство «Український народний дім Чернівцях» та Центр європейської інформації «Буковина Європа» проводять цей конкурс. Якщо минулого року в ньому взяли участь понад 500 осіб з 8 регіонів України, то в 2012-му лише у Херсоні свої роботи представили 72 учасника 60 навчальних закладів міста. В цьому році конкурс відрізняється тим, що беруть участь тільки пошукові роботи. Тобто нашим дітям потрібно було знайти щось цікаве про історію або сьогодення, щоб пов'язувала Херсон з Європою. Я хочу сказати, що конкуренція була настільки жорсткою, що різниця між балами, тобто вони дихали друг другу в спину, була от 3-5 балів, от була різниця. Дуже высокий уровень показали дети. Здесь, кроме письменных работ, появляются в последнее время презентации, уже такие электронные. Большинство работ касались Херсона. И здесь важно было, что ребята поняли, что Европа, она здесь, она не где-то там, за границей Львовской области, а она здесь, и Херсон – это европейский город. И у нас есть действительно яркие представители не только европейцев, которые здесь работали и жили, а и сами херсонцы, которые уже знамениты в Європі. Основна мета конкурсу – підвищити рівень обізнаності молоді щодо історико-культурної приналежності України, її окремих регіонів та міст до Європи. Головне, зауважують представники освіти, що діти самі виявляють бажання брати участь у подібних проєктах. В данном случае очень дает такой стержень Малая Академия Наук, когда у нас высшее учебное заведение работает с детками, и мы всячески пропагандируем тех, кто добивается результатов в Олимпиадах, и тех, кто добивается результатов в Малой Академии Наук. Им никак не засчитывается это после выпуска при поступлении в высшее учебное заведение. Но ребенок научился работать вместе с профессурой, с докторантурой, и он понимает, что такое лаборатория при высшем учебном заведении. У него профессионально появляется желание учиться дальше. Наверное, это самое главное, чего мы добиваемся, чтобы ребенок совершенствовался и был той элитой, которая принесет и в город Херсон, в Украину новое для того, чтобы Украина развивалась. Наше учебное заведение сотрудничает с библиотекой, с городским управлением образования, и что в результате этого сотрудничества наши дети становятся более грамотными, более образованными, и у них появляется любовь к своєму краю і уваження к видаючимся людям, які його создавали. Урочисте нагородження переможців обласного етапу конкурсу проходило на базі навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці». До речі, її учні цього року вперше презентували і свої пошукові роботи та з першої ж спроби здобули гран-прі. Нас зацікавила робота безпосередньо «Слід великих європейців у історії Таврії». Безпосередньо нас зацікавив слід Наполеона Бонапарта в історії Таврії та слід Геракла у Таврії. І опинилося, адже ці видатні історичні постаті дуже тісно пов'язані саме з нашим краєм. Самі ж учасники конкурсу стверджують, працювати було легко та цікаво. Єдине, роботу довелось виконувати у стислі терміни, а це трохи більше місяця. Работа была очень интересно заниматься. Я впервые участвую в этом конкурсе, и было очень интересно заниматься, именно искать доказательства, кто был, какими достижениями, какие достижения внесли историчные постати у нашу батьківщину, у наш Таврійський край. Очень было интересно, конечно, было мало времени, но мы вложились в это время. Я, как сказать, волновалась очень, но все равно нам просто поздно дали, как сказать, весь этот материал. Мы долго искали, как можно его найти побыстрее. Загалом конкурс проходив у 10 областях України. Тепер переможці регіональних етапів, які здобули гран-прі, зустрінуться в Чернігові. Саме тут, в квітні, визначать найкращі роботи, що будуть опубліковані у спеціальному всеукраїнському збірнику. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».